Добрий вечір. Про головні події дня у фактах. Президент Володимир Зеленський сьогодні в Івано-Франківську пояснив новину про відставку глави свого офісу Андрія Богдана, що розлетілася напередодні у медіа. Очільник держави підтвердив, що заяву на звільнення Андрій Богдан писав. Аналогічно написали всі члени команди президента ще на початку своєї діяльності. Такою була попередня домовленість. У випадку, якщо хтось із них не зможе виконувати свою роботу, подає у відставку, а президент підписує відповідну заяву. Яким чином фото заяви Богдана з'явилося в інтернеті, Володимир Зеленський не знає. Ми домовилися, що з самого початку ми напишемо, так, це правда, ми напишемо заяву на звільнення. І якщо суспільство чи буде президент відчувати, що та чи інша людина не може впоратися з цими задачами, поставленими Україною, то в будь-який момент ця людина, не тримаючись за крісло, заява вже є, піде у відставку. Президент запропонував побудувати злітну смугу Івано-Франківського аеропорту в борг, який держава поступово віддасть. Він звернувся до свого соратника, депутата Олександра Шевченка, компанія якого орендує литовище, аби його фірма за свій рахунок побудувала нову злітно-посадкову смугу в аеропорту. А держава поступово поверне ці інвестиції. Це приблизно 40 мільйонів доларів. Злітно-посадкова смуга – власність держави. Використовується одночасно військовими і цивільною авіацією. А от аеропорт на 30 років орендує фірма «Скорзонера», директором якої до виборів був Шевченко. І тепер до подій на Сході. У Станиці Луганській українські сапери розміновують зруйнований автомобільний міст. На території вже знайшли 31 вибуховий пристрій. Розпочати роботи на переправі мали ще вчора, однак нашим фахівцям перешкоджали бойовики. На передовій окупанти також не дотримуються режиму тиші, поранено українського військового, 5 разів найманці атакували українські позиції, стріляли з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Репортаж Тараса Корнієнка. Ночью и видно, как двигается. Ну и в цьому Білом домі теж видно, і машини приїжджають, воєнні. Крайні позиції українських армійців впритул до окупованої Олександрівки. Це околиця Донецька. На бойовому чергуванні двоє бійців. Не просто побратими, а батько та син гетьмани. З квітня місяця 19-го року разом служив. Для Романа це вже другий контракт у Збройних силах. Батько Анатолій Корнієвич тільки взимку пройшов навчальні збори. Тепер разом на передовій зупиняють ворога. Кажуть, так легше служити. Я більше обдітельність. У мене вже возраст, так як вони, але все рівно підтримую його, він мене підтримує. Роман натомість додає, такі екстремальні умови фронту зблизили його з батьком. Тримаємося, держимося, підтримуємо друг друга. Були такі моменти, що ми мало спілкувалися. Мало спілкувалися, да. А от тут я знав по-настоящому, що є батько, і, тобто, ну, маю підтримку з його сторони, так же я думаю, що він має з моєї сторони. До нових умов служби за лічені сотні метрів від ворога звикає і Дмитро. На передову потрапив тиждень тому відразу із лави Академії сухопутних військ. Лейтенант завершив навчання з відзнакою, тож мав величезний вибір підрозділів, де продовжити службу. Однак обрав королівську піхоту. Ця бригада є одна з найкращих збройних сил за професіоналізмом, за колективом. Спілкувався з командиром, дуже сподобалось відношення командира до молодих лейтенантів. Він надіється, що лейтенанти – це майбутнє. Так воно і є. За час перемир'я є нагода притертися до колективу, адже вчорашні випускники вже стали командирами взводів. Професійний розвиток офіцерського складу також буде переданий нашими та самими бойовими офіцерами. І відповідно в подальшому та самі молоді офіцери будуть так же саме займати посади керівні. Попри перемир'я, бійці на постах у повному спорядженні, адже повної тиші немає. Відколи йде перемир'я, було, можливо, 10 пострілів зі стрілецької зброї і все. Кудись в Зеленку там чи куди ці постріли можуть іти? Ну, були як і прицільні постріли саме в бійницю, по бійницям, і так просто у молоко, як кажуть. З Донецької області Тарас Корнієнк, Юрій Грядовкін та Віталій Шемчук. Факти ICTV. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять воїнів десантно-штурмових військ, які загинули за свободу і незалежність країни. У складний час наші десантники відстояли державу в боях з російськими окупантами і принесли мир та спокій до численних родин. Саме десантники здійснили найдовший рейд у військовій історії світу. Штурмували укріплені райони та окуповані населені пункти Донбасу. До 2012 року це були аеромобільні війська, потім високомобільні десантні війська. Своє професійне свято відзначають 21 листопада. Сьогодні згадують тих, хто поліг у боях.
Ми вдячні тим, хто нас захищає, віддаємо їм шану, але насамперед про своїх захисників повинна дбати держава. Про їхнє забезпечення, умови несення служби, харчування. Але схоже, що саме реформа харчування військових комусь дуже заважає. Окружний адмінсуд Києва запинив відповідний наказ Міноборони, те змушене було скасувати тендери на закупівлю продуктів. Тож армійці, яких не встигли перевести на новий раціон, тепер його можуть і не дочекатися. Тетяна Наконечна про нові стандарти військових їдалень і тих, кому вони перекрили доступ до заробітку. Армія українська, стіл шведський. Бійці тут самі можуть обрати, що їм з'їсти на обід. Сьогодні, наприклад, на перше пропонують ось курячий бульйон і сирний суп. А ще грецький салат, банани та ківі і на вечерю ванільні булочки. Все це для звичайних курсантів навчального центру «Десна». Їм усе смакує. 10 кілограм набрав. Зараз на тренування готовлюсь, да, зараз ганяю вес. Що ви не подумали, що ми спеціально для вас це готувалися, украшали і так далі? Це готується кожного дня так. Слова начпрода підтверджує боєць Максим із прізвищем кухар і такою ж спеціальністю. Але так, каже, тут годували не завжди. Розказували, що вважили кусок м'яса, який взагалі невозможно огризти. На нову систему харчування у Десні перейшли минулої осені. Раніше на кухні порилися наймані приватні фірми. Тепер посередники лише постачають продукти, а готують страви військові кухарі. Асортимент збільшили у 10. Ми готуємо з тих продуктів, яких у нас не було взагалі. Якщо стара система включала 30-40 найменувань, то зараз включається до 400 найменувань. До передової покращення теж дісталося. Це у нас на вечерю курячі гамілки. Сьогодні у нас красний борщ. Якщо раніше це просто була там тушонка, сардіна звичайна, то зараз до цього асортименту додались різноманітні ковбаси, сардельки, свіже м'ясо дається в більшій кількості. За каталогом вже їсть половина українського війська. Та це дорожче, ніж раніше, закидають скептики реформи. У Міноборони відповідають, за те смачно та ситно. Приймають продукти військові, готують продукти військові, контролюють продукти самі себе військові. Реформа мала завершитися до кінця року, але тепер вона під загрозою. Окружний адмінсуд Києва зупинив наказ Міноборони за позовом підприємця Али Богдан із Луцька, яка постачала харчі до армії. По телефону жінка підтвердила, до суду ходила, однак навіщо – не пояснила. Так, я подавала, але я зараз в лікарні, дуже зайнята, я з вами не можу спілкуватися. Колишня волонтерка, а нині відповідальна за реформу армійського харчування Діана Петреня, певна, авторка позову, чи то прямо, чи опосередковано, зацікавлена повернути стару систему, а з нею і приватних посередників. Коли пройшов уже крайній срок подачі всіх можливих жалоб, всього, чого тільки можливо, для блокировки непосередньо торгів, ЧП «Богдан Алла» пішла в суд. І заблокувала, в принципі, всю реформу питання. Поки не заблокувала, а призупинила, запевняють в окружному адмінсуді. Претензії у позивачки не до змісту наказу Міноборони, а до його форми. Мовляв, під час ухвалення документа відомство порушило закон. Суд ще не приймав жодного рішення про скасування самого наказу Міністерства оборони України. Сьогодні суд відмовився розблокувати наказ Міноборони. Засідання в цій справі по суті відбудеться 13 серпня. Але тендери на закупівлю харчів уже скасували. Тому армійці, яких не встигли перевести на новий раціон, цьогоріч можуть його вже не дочекатися. Тетяна Наконечна, Тарас Корнів, Данило Тузов та Володимир Коваленко. Факти. ICTV. На озброєнні української армії з'явився арештований російський зенітно-ракетний комплекс С-125 «Печора». Його нашим військовим передали силовики сьогодні в Миколаївському порту. Раніше такої зброї у нас не було. Комплекс російського виробництва «Печора» з усім обладнанням і 36 керованими ракетами «Земля-повітря» 12 років тому транзитом везли з Росії до Еритреї через Миколаїв. Але після запровадження ООН ембарго щодо цієї країни ЗРК залишився в порту. 2014-го власник комплексу, філія «Рособоронекспорту» в Україні, припинила роботу, а ще до того перестала оновлювати дозвіл на транзит зброї. Тож ЗРК зберігався незаконно. І лише за записом у журналі порту на початку 2019-го
Хмельницького СБУ відновила дані про вантаж і отримали дозвіл суду на відкриття складу. У сховищі також було знайдено сотні контрабандних гранатометів, мін, вибухівку. Хто власник вантажу, росіяни не відповідали. І весною Кабмін дозволив передати знайдену зброю Міноборони. Слідчі військової прокуратури кажуть, завдяки такому зенітно-ракетному комплексу можна створити цілий дивізіон. Можливо, страна-агресор, Російська Федерація, спеціально створила такі умови по приховуванню зазначеного військового майна, щоб у подальшому використовувати його під час так званої російської весни 2014-2015 року та проведення певних бойових дій. В українських підземних сховищах вже накопичили майже 16 мільярдів кубометрів газу. Це стратегічні запаси на зиму. Їх на 3 мільярди кубів більше, ніж торік. Закачка відбувається рекордними темпами. Так газовики готуються до можливої енергетичної блокади з боку «Газпрому». Нагадаю, з січня Москва погрожує припинити транзит Україною. Це, в свою чергу, спричинить дефіцит газу в Європі, де його купуємо ми. І тоді Україні знадобляться значно більші запаси у власних сховищах, щонайменше 20 мільярдів кубів. Відтак, «Нафтогаз» нині жваво купує паливо, тим паче влітку воно дешевше. Серпень зустрічаємо з запасами газу в ПСГ на рівні 16 мільярдів кубометрів. На цифру, яку очікує закачати НАК «Нафтогаз» в підземне сховище 20,5 мільярдів кубометрів, ми зможемо вийти протягом вересня. Немає чим похвалитися тернопільській школі з біатлону, яку ми, до речі, показували півроку тому. Тоді фактом обіцяли, що зміни відбудуться, що й на базу передадуть у власність Міністерства спорту. Минуло півроку, але нічого не змінилося. Все давно зношене та занедбане. Приміщення, стрільбище, лижі-лорельна траса. Бракує роликів, лиш, рушниць, тренажерів. І це при тому, що саме ця база виховала відомих на увесь світ чемпіонок. Але владі, на жаль, спорт не потрібен. Тож вкладати гроші в розвиток вітчизняного спорту чиновники не поспішають. Поламані лижі, діряві черевики, розбиті доріжки та обшарпаний холодний гуртожиток. У березні факти показували, в яких жахливих умовах тренуються майбутні чемпіони світу у тернопільській школі біатлону. Гречка, макарони, вівсянку зрам, клітую мити до напари. Минуло понад 4 місяці, а відтоді нічого не змінилося. Фінансування мізерне. Заклад виживає завдяки підтримці благодійників, тренерів і батьків. Та їхньої допомоги замало. Для тренування не вистачає роликів, їх купують тренери. Назар Бурик каже, раніше самі шукали навіть лижі та ролери. Цього року пощастило. Оці от ролери, це самі нові цього року закупили. На них будуть чемпіонати України проводити. То ми так взяли 5 пар, щоб наші діти тренувалися. У спортивній школі, де виростили золотих олімпійців з біатлону, нині понад 1,5 сотні вихованців. Найбільша проблема – рушниці. Їх потрібно міняти щоб 5 років. Але востаннє купували ще в 90-х. Бо одна коштує 3 тисячі євро. Беру кусок доски і роблю, там малюю його, клею. А от стволи виготовити власноруч неможливо. Вони постійно деформуються, і влучити в ціль з таких вкрай складно. Літом ще куди не йшло, воно ще може, якісний вистріл ще може бути. Но зимою, коли мороз, це лотерея. Гроші на спорядження, гвинтівки, обойми та патрони виділяє школа зимових видів спорту. Але коштів критично мало. Один спортсмен щомісяця вистрілює 1000 патронів. Закупили їх всього 20 тисяч. Застаріли не лише стрільбище і інвентар. Умови, де цілий рік живуть спортсмени, також жахливі. Під час змагань база переповнена, учасники ночують навіть у підвалі. Тут ми зберігаємо свої продукти, ми самі собі готуємо їсти. 2 кілометри асфальтового покриття, лижеролерної доріжки, кришаться на шматки. Іноді діти катаються просто по дорозі. Це все вилітає на швидкості і дуже погано їхати. Можна впасти і головою вдаритися, чим хочеш травмуватися, і до кінця сезону випасти з багань. Та найгірше, школа втратила частину території. Всередині траси 7 років тому районна рада роздала під забудову 64 ділянки. Повертати землю чиновники обіцяли не раз. Зараз вони ініціюють слідуючі громадські слухання, дають рекламу в газету і розробляють проект землеустрою, проект цієї земельної ділянки. Після нашого сюжету навесні у тернопільській школі біатлону з'явилася надія. Її пообіцяли перевести на баланс Міністерства спорту. Та за майже 5 місяців так і не перевели. Хоча тепер обіцяють, з наступного тижня база матиме нового власника. І вже є домовленість із Центром олімпійської підготовки про гроші на ремонт. Тож є надія, що до кінця року перекриють дірявий дах, замінять вікна та відремонтують фасад. Це врятує базу від руйнування і зміцнить олімпійський дух. Бо навіть найменша підтримка запалює очі спортсменів. Пластилін такий новенький, живий у мене.
глаза горят, у них тоже как бы они смотрят, что это винтовка, им там пострелять, значит, какие-то упражнения, то есть они тоже с удовольствием приходят. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, факти ICTV. З 1 серпня набрали чинності нові норми для українських супермаркетів. Відтепер торговельні заклади повинні будувати вбиральні. Причому з окремими кабінками для жінок, чоловіків та людей з обмеженими можливостями. Як супермаркети втілюватимуть ці норми, розкаже Ольга Читайло. Це необхідність. Ми йдемо в Європу. Пенсіонерам і людям, які з дітьми, мабуть, було б дуже удобно. В середньому закупи у супермаркеті тривають до півтори години. Достатньо, щоб захотіти у туалет. Однак 90% великих магазинів країни їх не мають, підрахували у Мінрегіоні. Факти рушають на перевірку. Починаємо з великого маркету майже у центрі столиці. Туалет є, але на ремонті. У нас сейчас там, ну, от видите, как раз получилось, реконструкция, да, мы делаем капитальную реконструкцию, да. Головне, щоб реконструкцію не зробили так, як у цьому магазині. У вас так для відвідувачів немає туалетів, да, на жаль? А чого закрили? Ну, потому что реконструкція. Після ремонту тут залишився лише туалет для персоналу. В іншому магазині охоронець радить скористатися вбиральною торгового центру. А тут власний туалет є, але маленький та неохайний. І лише в одному з п'яти проінспектованих закладів нормальна вбиральня. Людина прийшла скупитися, вона захотіла туалет, вона знає, що тут туалет. Якби вона знала, що немає, вона шукала б собі інше місце покупки. Відтепер економити на туалетах супермаркети не зможуть. З 1 серпня у магазинах площею понад 2,5 тисячі метрів квадратних, це як третина футбольного поля, вони обов'язкові. Навіть якщо магазин орендує приміщення у ТРЦ, вбиральню має мати свою. Якщо нема, воно не вводить в експлуатацію цей об'єкт, і забудовник, хто будує, повинен це змінити. Туалети мають бути роздільні для чоловіків та жінок. Обов'язково кімната для людей з інвалідністю та пеленальний столик для немовлят. Щоправда, стосується норма лише супермаркетів, які проєктуватимуть з 1 серпня. Старі перебудовувати не зобов'яжуть. Прозорі двері у супермаркетах мають бути із безпечного скла. Це ще одна норма, яку запроваджують із 1 серпня. Все для того, щоб люди не травмувалися. Адже прозорі двері легко не помітити, а уламки звичайного скла можуть і покалічити. У чому різниця, нам демонструють на підприємстві, яке виготовляє таке скло. Звичайне скло розлетілося на друзки, а ось цей зразок безпечний. Моноскло, випадку його саморозрушення або навмисного розрушення, воно осипеться і сучасних поранень людина не отримає. Та все це стосуватиметься лише нових супермаркетів. Тисячі існуючих нині можуть працювати по-старому. Ольга Читайло, Артур Турович та Олексій Євченко. Факти ICTV. Чому б такі самі норми не ухвалити для метрополітену? Адже доволі часто мандрівка під землею теж займає не менше години. І це реально проблема для пасажирів. Вилазка на конях і сон на свіжому повітрі. На Львівщині любителів нестандартного відпочинку чекає гостьове ранчо. Всього за 25 кілометрів від Львова. У селі Лопушна можна пізнати душевний спокій та гармонію. Тут вас не тільки на конях покатають, а й проведуть іпотерапію. А любителів екстриму чекають кількаденні кінні походи. Це Трістан, це мій перший коник. І він змінив моє життя. Через нього це все почалося. Облаштувати своє ранчо – дитяча мрія Остапа Луня. І через 20 років він її здійснив. Спершу купив сідло, а потім і першого коня. Нині на Скарбовій горі живе з десяток гривастих. Троє з них народились уже тут, на ранчо. Ділитись радістю чоловік вирішив з друзями, потім і зі всіма, хто відчував потребу у спілкуванні з природою, а особливо з кіньми. Адже після їзди верхи людина почуває себе емоційно та фізично здоровою. Тож на ранчо можна ще й отримати сеанс іпотерапії – унікальний комплекс лікування і реабілітації. При їзді верхи людина автоматично, підсвідомо намагається повторити рухи коня. Ті діти, які мають спастику або проблеми з м'язами, забувають про це і м'язи починають включатися, починають працювати. Ну і плюс це дуже класний емоційний і психологічний ефект. Година катання на коні коштує 500 гривень. Та ціна того варта, кажуть гості ранчо, адже емоції незабутні. Це неймовірно. Я, напевно, раджу всім спробувати їзду верхи. Це, я не знаю, це такий приплив енергії, радості, емоції просто переповнює. Це дуже круто. Мені найбільше сподобалось коника гладити. Він такий файний.
легкий і волосся в нього дуже файне. А для тих, хто хоче незабутніх вражень та відчуттів, організовують і кількаденні походи. Такі походи ходять люди, які вміють добре їздити верхи. Там ми їздимо полем, лісом. І коли темніє, то зупиняємося, де нам хочеться. Робимо табір, ночуємо і на другий день стаємо і йдемо далі. Для кінних походів околицями Остап придбав відповідну амуніцію, вестернові сідла, до яких можна причепити багато необхідного спорядження, та піти в автономний кількаденний похід. Є сумки, куди ми можемо запакувати все, що нам треба з харчів, прив'язати купу різних речей, спальник, каремат, плащ. Можемо прожити безкінечну кількість днів без цивілізації. Тож всього за 25 кілометрів від Львова можна знайти частинку спокою та насолодитись спілкуванням із природою та тваринами. Мирослава Прокопюк, Володимир Рулюк, Факти ICTV. 4 українських ресторани номіновані на світову премію за найкращий дизайн. Такий собі своєрідний Оскар. За премію змагаються тисячі найкращих ресторанів світу. А перемога дає дорогу до всіх туристичних гідів, які приведуть до вашого закладу неймовірну кількість мандрівників. Чим вразили наші заклади міжнародне журі, розкаже Анна Нестеренко. Сучасному клієнту, крім задоволення від смачної їжі та якісного сервісу, важливо отримати ще й задоволення естетичне. Тож нині попереду ті ресторани, які можуть похвалитися стильним і продуманим дизайном. Один із таких – Spicy No Spicy з концептом пряних азійських страв. На стіні понад півсотні видів спецій. Головний дизайнер порівнює ресторан зі стравою, а себе – із шеф-кухарем, який приправляє інтер'єр. Ми дали відчуття гармонії, довершеності, як страви. Довершеності досягли контрастом. Тепле натуральне дерево врівноважили холодним алюмінієм. Традиційні для Азії низькі столи – високою функціональністю. Можна сісти біля відкритої кухні або шукати затишку на терасі. А це – головна гордість дизайну – 600 рибальських корзин на стелі. Вони сплетені з бамбука і вони доставлені іменно із В'єтнаму. Це автентичне. А це азійський ресторан «Нам». Він ніби французька вілла на узбережжі В'єтнаму. Шестиметрові стелі, багато простору, зелені та каміння. Стільці з ротанга, ніби шезлонги на пляжі. Світильники у формі риболовних сіток. На стінах величезні фрески на тему рибальського села. Акцент на автентичних деталях. Цим дверям понад 200 років, а підлога й меблі – зі столітніх винних бочок. Ця двір зроблена в Україні із дубових бочок. Співвласник закладу порівнює його з антикварною скринькою. От ви, коли заходите в антикварний магазин, в ньому статуетки, в ньому елементи меблі, в ньому світильники. Це дозволяє на якесь час окунутися в світ, в якому жив чоловік, який збирав цей антикваріат. А ось найбільший японський ресторан в Україні – Фудзівара Йоші. Майже 1000 квадратних метрів, на яких великі акваріуми з морськими жителями, усамітнені кімнати татамі, куди пускають босоніж, і традиційний зимовий сад. Японський дизайн – це мінімалізм, японська архітектура – це тонка лінія, це вабі-сабі, це істина в простоті. Саме унікальне освітлення оцінило високе міжнародне журі. Світильники – немов величезний японський вінчик для збивання чаю, а ось чашки для японської церемонії. Повністю, бачиш, зроблені із кераміки. І ще внутрі повністю розписано. І кожна люстра розписана якимось определеним сюжетом, новим, і зроблено вручну в одному екземплярі. Шеф-кухар та власник Фудзівару Йошихіро хоче, аби гості після відвідин закладу пройнялися його батьківщиною. Коли гості приходять сюди, почуваються, як в Японії. Сподіваюся, і українцям, і японцям тут однаково затишно. А цей одеський ресторан із французьким шармом – ніби затишний заміський будинок у стилі Прованс. У Фребюль – простота і ошатність в одному флаконі. Зі стелі звисають білосніжні простирадла, а стіни – автентичні, початок 19 століття. Це, не знаю, ода любові, к їді, к віну, к удовольствию від життя, посвящення гедонізму. Кожен з цих ресторанів може отримати світову премію за кращий інтер'єр. Переможців дизайнерського Оскара оголосять у жовтні. І це можуть бути українці. Анна Нестеренко та Назар Бурхан. Факти. ICTV. Побажаємо успіху українським номінантам. Це всі новини на сьогодні. Гарного вечора і до зустрічі завтра.